Тернополян заохочують озеленювати свої двори, розглядаючи проблеми екології в обласному центрі, науковці та влада вирішили підключити до збільшення насаджень і громаду. Для початку визначать кращі ділянки, які мешканці озеленювали власними силами. Ми всі готуємося до святкування дня міста. Давайте ви разом з допомогою жакі, з допомогою колеги збирати пропозицію. І цих людей ми на день міста відзначимо. Авторів кращих ділянок відзначить заохочувальними призами, та на цьому зупинятися не планують. Озеленювати прибудинкові території тернополян. Закликають і надалі.